На початку тижня Міністерство охорони здоров'я оновило карантинні зони. Закарпаття досі залишається у червоній. Згідно з ними, також у червоній зоні перебувають місто Київ, Житомирська, Івано-Франківська, Київська, Львівська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Чернігівська, Чернівецька області. Тим часом у найближчі дні Закарпаття може покинути червону зону. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов під час онлайн-брифінгу щодо вакцинації та епідемічної ситуації в Україні. За словами міністра охорони здоров'я, зараз значно зменшилася кількість захворілих в Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій області, які першими зайшли до карантинних обмежень червоного рівня. І якщо ситуація стабілізується, карантинні обмеження в цих областях послаблять. Водночас голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков повідомив, що 8 квітня вперше з часу введення червоної зони епіднебезпеки область вийшла на рівень помаранчевої. Так, станом на 8 квітня на Закарпатті завантаженість ліжок, забезпечених подачею медичного кисню у закладах охорони здоров'я, становила 44,4%. Кількість госпіталізованих пацієнтів з підтвердженим діагнозом та з підозрою на COVID-19 до визначених медзакладів протягом останніх 7 днів на 100 тисяч населення становила 60 осіб. Для того, щоб Державна комісія з питань ТЕБ та НС прийняла рішення про виведення Закарпаття з червоної зони, потрібно тримати ці показники не менше 5 днів.